А давай в околі, да? Да, заходите. Сюди, а куди будемо? Там комната, в якій спить муж. Лежим вчора, смотрим телевізор. Тут такой бах, выползает Паша, у него все лицо в крови, ему отлетело. Он в той комнате, где осколки. А мы с мамой на пол. Короче, все в стеклах, окна выворотило. Пишете заяву на грошову допомогу при пошкоджені. Да, да, да. А да, глухая, один сухой, один глухой. Вийшла в кухню, чую, хтось на дворі кричить: «Сосед, сосідка!» Виходжу, чуть не впала, в кухні вікно вибило і стекло, а я босими ногами, і світу немає. Я тоді засвітила свічку і почала трохи вбирати. Сюди вийшла, страшне робиться тут. Як там по харчам, там що там? Вам продукти потрібні. Ви не отримуєте ніде? Ну, квартальне вауся, а коли це вауся? Ні хліба, нічого ні, нету. Хліба, да, там що-то. Вона вчора приходила, просто я говорю, хліб дати. Це в течение скільки суток буде катапомощ? Я думаю, сьогодні я вам зателефоную і скажу. Телефон запиши. Записали ми телефон. Так, да, продуктову допомогу ми сьогодні вам привеземо. Тетяна Петрівна. Доброго дня. Не слышит. Доброго дня. Херсонська міська військова адміністрація. Продуктові набори вам після прильоту і допоможемо позашивати. Ой, в нас світу немає. Господи, воно не портиться. Ну, йомте. До ваших сусідів прийдуть зашивати вікна і до вас зайдуть. Ми сусідам залишили брошурочку. Там номери телефону. Да, викликайте поліцію і потім телефонуйте до корабельної ради. Номера телефонів у Тетяни. Добре? Хорошо. Не чекайте, хлопці приїдуть. Спасибо городской администрации, что они своевременно привезли покушать и помогают устранить в доме. И спасибо, делайте хорошее дело, спасибо, потому что это надо людям. Спасибо.